У залі суду – члени ініціативної групи батьків, діти яких навчаються у школі-ліцеї, представники виконкому Тернопільської міської ради та міського управління освіти і науки. Суддя Оксана Мартець повідомила про те, що представники школи-ліцею імені Ігоря Герети на засідання не прийшли та зачитала зміст позовної заяви. Справа номер 500/1210/19 за позовом прийду Надії Степанівни до виконавчого комітету Тернопільської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення, яке поступило до Тернопільського окружного адміністративного суду 29 травня 2019 року. Виконавчим комітетом Тернопільської міської ради прийнято протиправне рішення від 12 грудня 2018 року номер 988 про погодження батьківської плати в Тернопільському ліцеї номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети, яким погоджено 1 жовтня 2018 року батьківську плату в розмірі 250 гривень. Адвокат Валерій Муж розповів, чому рішення є незаконним. Протиправність рішення вказує кілька чинників. Перше, що відбулася підміна понять, а саме ж спеціалізована мистецька школа імені Герети є закладом загальної середньої освіти, а фактично плата встановлена як для закладу позашкільної освіти. Законодавець розрізняє ці поняття і терміни. Виконавчий комітет цього не врахував при прийнятті оскаржуваного рішення. Крім того, дуже важливим є той факт, що рішення прийнято порушення статті 58 Конституції України, а саме, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії у часі, якщо вони не пом'якшують або не скасовують відповідальність особи. Фактично, рішення прийнято у грудні 2018 року, а погоджено плату з жовтня 2018 року. Тобто, фактично, протиправне рішення врегульовує відносини поза строком своєї дії. Це є порушення норм Конституції України. Про те, чим керувався виконавчий комітет, приймаючи рішення про погодження батьківської плати, розповіла представниця міської ради Олена Олійник. Відповідно до міжнародної судової практики, також до Конституції, до закону України про освіту, про позашкільну освіту, про загальну середню освіту, визначено, що гарантується безоплатність лише загальної середньої освіти, а не позашкільної. Це важливо тому, що саме оскаржуване рішення стосується саме позашкільної освіти, мистецького компоненту. Школа Герети є закладом загальної середньої освіти, яка також надає позашкільну освіту. Тобто, всі діти, які навчаються в школі, безоплатно і безперешкодно здобувають там загальну середню освіту. Однак, додатково, також там є класи з поглибленим вивченням саме мистецьких предметів. Законом про позашкільну освіту визначено, що вона є платною. Зокрема, плата може справлятися батьками. Було прийнято оскаржуване рішення, і де затверджено розмір батьківської плати саме за відвідування цих предметів. Чому батьки не повинні оплачувати за вивчення мистецьких предметів, розповіла Надія Прийдун. Ні один заклад класи з поглибленим вивченням будь-яких предметів не має батьківської плати. То чим відрізняється клас з поглибленим вивченням мистецьких дисциплін від інших класів, інших закладів міста Тернополя? Представник міського управління освіти Андрій Вівчар попросив відхилити позов. Позов слід відхилити, а позиція міської ради, вона є цілком законна, цілком легітимна, і дана батьківська плата, вона є цілком законна. По завершенні судового засідання ми попросили представників міської ради прокоментувати ситуацію щодо батьківської плати. Однак вони пояснили, що їм це робити заборонено. Не надали коментарів ні в управлінні освіти, ні у школі-ліцеї. Батьки, які виступили проти встановлення плати за навчання у школі-ліцеї імені Герети, кажуть. Ми не розуміємо, чому ми маємо платити так, ніякого ні договору, ніякої угоди, нічого з нами не заключають. Нас просто на усній основі повідомили про якусь оплату. Є такий навчальний план, який складається, затверджений Міністерством освіти і науки України, на кожного учня в кількості годин на тиждень, де входять загальноосвітні предмети, також мистецькі. І тут аж ніяк, нігде не вказано, що вони є платними.